13.30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Полоненому 25 листопада українському моряку Сергію Цибізові з Шепетівки обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. Про це телефоном нам повідомив його батько Андрій Миколаєвич. Таке рішення ухвалив підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя. За словами батька Сергія, сина звинувачують у незаконному перетині кордону Російської Федерації. Востаннє Андрій Миколаєвич із сином спілкувався під час затримання 25 листопада. Справою 21-річного Сергія Цибізова займається кримсько-татарський адвокат Оксана Желізняк. Пишу з інтернету, там десь, і там якісь маліші є, там, от, і все. А так, щоб десь пообщатися, там десь, якісь новості, ніхто нічого не знає. Не говорить нам, не, от. Ну, так, самі там по крохах збираємо. Адвокат Сергія Цибізова Оксана Желізняк каже, рішення підконтрольного Росії Київського райсуду Сімферополя буде оскаржувати. Тому підзащитний себе виновним не вважає, то не отрицає свою причастність к совершению какого то ни было преступления. Жаловать могу безусловно эту меру пресечения, поскольку фактически оснований для избрания самой суровой меры пресечения у суда не имел. И никакой опасности обществу он себе не представляет. У него изъяли паспорт, он даже никуда не сможет выехать за пределы Крыма. Андрій Цибізов каже, син довоєнного морського флоту вступив у 2017 році. Цього року хлопець підписав контракт. Захотів романтики, не в азарті від того. Я був, я хотів, щоб він другі війська йшов. Ну, захотів морфлот, морфлот є морфлот. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військоморських сил України. Коли ті виходили з Керченської протоки, броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Сьогодні розпочався День інтерактивності у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За словами, відвідувачам Хмельницького обласного художнього музею пропонують зробити селфі з картинами та додати їх у соціальні мережі, аби висвітлити експозицію, яка сподобалась найбільше. 28 листопада музей причиняє свої двері на День інтерактивності. Саме в цей день, з-поміж звичної екскурсії залами та ексклюзивною експозицією музею, всім гостям доведеться долучитися до наших спецзавдань та активностей. Крім цього, у мережі на нашій сторінці у Фейсбуці ми запустили акцію «Чекін у музею». Тобто кожен охочий подолянин може завітати, оглянути нашу експозицію, вибрати ексклюзивно тільки своє полотно або просто будівлю музею, зробити фото, зачекінитися, додати хештег та відмітитися у нашій зустрічі. Ми запрошуємо вже всіх подолян долучитися до огляду нашої експозиції і вже на сьогоднішній день маємо 7 ексклюзивних груп екскурсантів. Перший сольний концерт лауреатки міжнародних конкурсів Ольги Абакумової представлять у Хмельницькій обласній філармонії. За її словами, акцент вона зробила на творах, доступних для сприйняття у програмі композицій українських та зарубіжних композиторів. Концерт відбудеться сьогодні, 28 листопада, о 18.30. У цьому концерті представлені такі твори українських композиторів. Це українські народні пісні в обробці, потім твори, буде один такий масштабний розгорнутий твір, це перша частина концерту для голосу з оркестром Рейхорда Глієра. Також будуть представлені твори західноєвропейських композиторів. Акомпонувати мені буде Мирослава Слєсар, наш концертмейстер, і пара дуетів буде такий маленький сюрприз Степаном Дробітом. Генеральний секретар Хмельницької обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомив результат виступу на юніорському чемпіонаті Європи в Литві хмельницького спортсмена Вадима Яржемського. Спортсмен у ваговій категорії до 74 кілограмів посів 6 місце. Сума його 3 вправ – 627,5 кілограмів. Це 220 кілограмів у просіданні, 235 кілограмів в установій тязі та 172,5 кілограми у жимі лежачи. В останній вправі хмельничанин встановив новий рекорд України серед юніорів та став срібним призером у жимі лежачи.
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше новин дивіться у наступних випусках новин. Побачимось!